Ціни на пальне продовжують знижуватися. За минулий тиждень бензин подешевшав майже на гривню в більшості мереж. АЗС. ціна в країні на бензин А 95 знялася на 71 копійку, а ціна на дизельне пальне на 88 копійок. Експерти вважають, що зниження цін на пальне в першу чергу пов'язано зі скороченням споживання пального і безпрецедентним рівнем постачання і запасів з початку війни.